Київ зустрічав Тараса лагідним серпневим вітром і теплим сонцем, що пробивалося крізь хмари, наче після довгої бурі. Його кроки глухо лунали на бруківці, якою він не ходив майже 2 роки. Усе здавалося знайомим, але водночас чужим. Ніби місто чекало його повернення та вже встигло трохи змінитися без нього. Він йшов без поспіху з рюкзаком за плечима, в якому лежали кілька речей – документи, стара фотографія матері та складений аркуш, лист, написаний ще на фронті, який він так і не наважився відправити, у формі з нашивками, з шрамом під оком, але живий. Тарас не мав конкретної мети. Дім, у якому він виріс, був зруйнований ще у 2022-му. Батьки евакуювалися до Черкас, але йому хотілося пройтися вулицями Києва, вибрати їх у себе. Він хотів переконатися, що життя не зникло, що все не дарма. Наближившись до проспекту Перемоги, він зупинився перед пішохідним переходом. Автомобілі проносилися, не збираючися зупинятися. На світлофорі миготіло червоне, люди навколо стояли в очікуванні, заглиблені у свої смартфони, у власні справи, у власні тіні. А тоді він її побачив. Бабуся в інвалідному візку стояла на тротуарі, трохи осторонь, маленька, худорлява, з вицвілою хусткою на голові. Очі її були ясні, але безпорадні. Вона намагалася натиснути кнопку виклику звукового сигналу на світлофорі, але рука тремтіла і не дотягувалася. Люди проходили повз, хтось навіть поглянув, але ніхто не підійшов. Тарас не роздумував, підійшов, зняв рюкзак, поставив його поруч і мовчки нахилився до неї. «Давайте я вам допоможу», – сказав він рівно. «Синочку», – прошепотіла вона, – «мені треба через дорогу, я до аптечки, тут недалеко». «Все буде добре», – спокійно відповів Тарас, натиснувши кнопку і став позаду візка. Світло змінилося на зелене, автомобілі зупинилися. Вперше за день здавалося, що увесь світ призупинився хоча б на кілька секунд. Він повільно віз її через дорогу, міцно тримаючи ручки візка, уважно стежачи за кожним рухом. Люди дивилися, але вже не проходили повз. Вони розступалися. На іншому боці він обережно зупинився і знову нахилився до бабусі. До аптеки. Залишалося не так і багато. Він запропонував провести вас. «Ні, синку, я сама». «Та почекай». Вона підняла очі. «Ти ж із фронту». «Так», – коротко відповів він. «Повернувся». «Сьогодні». Бабуся мовчала кілька секунд, потім поклала свою тремтячу руку на його плечі. «Я чекала свого теж. Внук був на фронті». «Тарас, та не повернувся. А ти схожий на нього, навіть ім'я, мабуть, також. Теж Тарас». Вона посміхнулася сумно і схилила голову. «От бачиш», – прошепотіла, – «Бог усе бачить. Комусь треба було сьогодні перейти дорогу, а комусь допомогти перейти». Тарас нічого не відповів, у нього пересохло в горлі. Сказати було нічого, лише подивитися ще раз у очі, повні втрат і надії. «Іди, дитино», – сказала вона, – «і пам'ятай, навіть один добрий вчинок – це вже бій, який ти виграв». Він кивнув і пішов, але коли обернувся за кілька секунд, її вже не було. Ані бабусі, ані візка. Він стояв мовчки, серед гомону вулиць і на мить відчув, як усе навколо стало неймовірно тихим. Ніби хтось лише що підняв завісу між двома світами, і вона знову опустилася. Він дійшов до парку Шевченка, сів на лаву, дістав з рюкзака листа, того самого, що не відправив, відкрив. «Мамо, якщо ти читаєш це, значить я вижив, і значить у світі ще є місце для світла. Я не знаю, яким я буду після
цього всього, але я хочу бути таким, щоб тобою можна було пишатися. І якщо я хоча б раз зможу зробити щось добре, просто так, значить, я недаремно пройшов через усе це. Він дістав ручку і дописав унизу. Сьогодні я допоміг бабусі перейти дорогу. Вона нагадала мені, що навіть після всяких фронтів є місце для добра, і я це пам'ятатиму. Тарас посміхнувся уперше за довгий час щиро, із глибини, бо зрозумів, іноді, щоб повернутися додому, потрібно зробити лише один чинок. Один людяний жест, один перехід через дорогу, де зустрічаєш когось, хто вже чекав на тебе, не знаючи цього. Місто більше не здавалося чужим. Його серце знову билося в унісон із Києвом. Іноді тяжкі обставини забирають у нас все, крім головнішого – здатності залишатися людьми. І саме ця здатність робить нас непереможними. Він підвівся з лавки, сховав листа назад у рюкзак і рушив далі. Київ дихав рівно. Його шум не дратував, а заспокоював, як білий шум у нічному лісі. Повз проходили люди з кавою, з дітьми, з думками. Кожен жив своє життя. І це було добре. Світ тривав. Неподалік хлопчик допомагав дівчинці підняти іграшку, що впала. Старий чоловік годував голубів. Молода жінка з книги зачитувала щось немовляті в колясці. Все було буденне, але це була та сама буденність, яку Тарас захищав, коли сидів у промерзлому окопі. Він ішов далі, без навушників, без метушні, уперше не тікав від тиші, він у ній віднайшов себе. Раптом у небі між хмарами з'явилась ластівка. Вона зробила кілька стрімких обертів над головою, ніби віталась і зникла між будинками. «Я вдома», – подумав він, і з того моменту уже не відчував порожнечі. Бо справжня перемога – це всередині нас. Навіть незважаючи на складні обставини, потрібно пам'ятати, що ми люди. І потрібно не забувати, за що ми стояли і захищали цю державу, і захистили її, і перемогли. Мораль цього всього така, що навіть найскладніші, темні часи в нашому житті не повинні в нас забрати головного – це нашу людяність.